У Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради. 25 депутатів зібралися у залі, аби обговорити найболючіше на сьогодні питання – забезпечення громади електроенергією. Аби отримати відповіді, на засідання був запрошений Владислав Сухан, технічний директор «Закарпаттяобленерго». Він пояснив, за яким принципом відключають електрику. Правна система спорудей пошкоджені об'єкти мережі працюють цілодобово для того, щоб це стабілізувати систему, дозволити максимально видати потужність на роботу. Цей ліміт міняється. Про що ми можемо говорити, що попередні тижні у нас було введені ліміти на величині 150-200 МВт. То сьогодні ми вже говоримо про величину 270 МВт. Це вже значний приріст дозволеної потужності. Тут і це кожен день йде додаткове збільшення. Депутати мали змогу задати питання, що турбують мукачівців, а саме, чому в одних районах відключають електроенергію, а в інших – ні. Та чому «Закарпаттяобленерго» не дотримується заявлених графіків. Жителі звертаються саме до нас, чому на одній вулиці перманентно, а на іншій вулиці воно відключається на якийсь період часу. Чому одні райони, На жаль, топологія мережі розподільшої будувалася з підходами в мирний час. Об'єкти критичної інфраструктури приєднувалися до розподільчих мереж не напряму там, до підстанції, окремими лініями, а в цепочку звичайних ТП, де населені пункти, будинки, школи, лікарні і так далі. Відповідно, якщо на даному об'єкті є об'єкт критичної інфраструктури, ми не можемо його вставити в відповідний графік. Бо це призведе до їх вимкнення. І через це так і получалося. На сесії сформували робочу групу, яка працюватиме з «Обленерго» щодо графіків відключень та забезпечення енергією об'єктів критичної інфраструктури. Вона пропонуватиме розробити графіки відключення електроенергії «Обленерго» задля рівномірного розподілення у мікрорайонах та селах громади. Вирішили створити робочу групу, яка буде розберетися з представниками «Закарпаттяобленерго» для створення систематичних графіків, які мають покращити систематизувати відключення електроенергії, щоб не було в одних містах нема зовсім, в других постійно працює, але тим самим обов'язково систематизувати роботу критичної інфраструктури. Це водоканалу, лікарень і інших таких об'єктів. Після опрацювання графіків електроенергії Мукачівська міська рада запропонує їх у «Закарпаттяобленерго». Адже відключення повинні відбуватися рівномірно та для всіх мікрорайонів та сіл громади. Засідання комісії повинно було відбутися вже сьогодні. Та, як повідомив міський голова, рішення повинні оприлюднити вже найближчими днями.